країн. Заграничное путешествие нашего президента Владимира Зеленского на Давосе не заканчивается. После Давоса он летит в Израиль. И там вот встреча президента Зеленского. Возможно, он встретится тет-а-тет с президентом Владимиром Путиным на форуме памяти Холокоста в Израиле. Но пока в офисе президента Украины говорят, что такое не планируется. А даже если и планируется, то, возможно, лидеры будут обсуждать вопросы политических заключенных. Давайте послушаем, что сказали в офисе президента, и продолжим. Зустріч із президентом Росії, який також візьме участь у форумі пам'яті Голокосту, поки не запланована. Якщо спілкування на полях форуму відбудеться, президент України планує обговорювати тільки питання подальшого звільнення утримуваних осіб. Ну, Иван, а как вы считаете, в случае, если действительно такая встреча Зеленского с Путиным тет-а-тет состоится, то вопрос освобождения заключенных может ли быть решен? Вот вы рассчитываете на такое завершение этой встречи? Я вважаю небезпечним ось такі непідготовлені зустрічі, можливість такої непідготовленої зустрічі президента України з Путіним на полях цього важливого міжнародного заходу, який відбуватиметься в Єрусалимі. Тому, як на мене, мені здавалося б, що було б правильно, щоб український президент уникав такої зустрічі через те, що ми з вами навряд чи дізнаємося про реальну суть цієї розмови, яка може за таких умов відбутися. Що стосується звільнення полонених, я бачу, що Володимир Зеленський пріоритизує це питання. Разом з тим, я пригадую, що в нормандському форматі після двосторонньої зустрічі Зеленський всім відрапортував про те, що він добився і домовився з Путіним про припинення вогню з 1 січня 2020 року. На жаль, наші жертви на кінець січня 2020 року є більшими, ніж вони були в січні 2019 року. В нас велика кількість поранених, загиблих наших воїнів. І, як на мене, то це би мало бути пріоритетним питанням для обговорення з Путіним. Адже, ось ми чули, що і на Давоському форумі Зеленський говорив саме про те, щоб максимально швидко вирішити питання припинення війни. Понятно. І ми бачимо, що насправді Російська Федерація не виконує своїх обіцянок, якщо вона дійсно такі обіцянки давала. А у меня вот такой вопрос, попрошу ответить очень коротко. Вообще, насколько Израиль может выступать в роли нейтральной территории, учитывая, что сам Нетаньяху в принципе импонирует президенту России Путину, ездит туда, надевает георгиевские ленточки и участвует в бессмертном полку? Ну, ви знаєте, я взагалі не чула про будь-які ініціативи Ізраїлю щодо того, щоб Ізраїль пропонував свої якісь посередницькі послуги для перемовин між Україною і Росією. Нам переконано, що нам таких додаткових зараз послуг не потрібно. У нас є нормандський формат, є мінська група, в якій відбуваються перемовини. Ну і поза тим є все-таки механізм, я сподіваюся, що він ще живий, той механізм консультації, який ми мали весь цей час з нашими американськими партнерами, з нашими британськими партнерами, партнерами з Європейського Союзу, для того, щоб узгоджувати всі ці дії в рамках нормандського формату. Якщо ж президент України сьогодні вирішить, що він може просто самостійно діяти, то в незгоді чи без координації з нашими партнерами, то я вважаю, що Україна тільки від цього суттєво програє. Я не бачу Ізраїль як додатковий майданчик або посередник в взаєминах між Україною і Російською Федерацією.